Центр легеневих хвороб в Ужгороді прийняв перших хворих на COVID-19. Ми прийняли перші два екіпажі швидкої медичної допомоги, які доставили нам четверо хворих мешканців міста Ужгорода. Хворі знаходяться, по попереднім даним, у середній ступені важкості. Вони страждають вірусною пневмонією. Для правильної організації лікування хворих на коронавірус один корпус Центру легеневих хвороб довелося виокремити. Наразі потужності на рівні 30 ліжок. За потреби їх готові збільшити майже вдвічі. Форс-мажорний варіант – це 50. Із них 6 – це ліжок в реанімації, де ми маємо достатню кількості кисневих концентраторів, а також 4 ШВЛи, апарати для штучної вентиляції легень, із яких 2 апарати – це високого класу. Головне завдання нині – надати адекватне лікування. До слова, медикаментами забезпечені. І вберегти персонал від можливого зараження. Василь Скрип каже, заклад має необхідні засоби індивідуального захисту. Їх вистачить близько на 3 тижні. Роботу в корпусі організували вахтовим методом. Поки що – добовою тривалістю. Сьогодні заступило на вахту 9 чоловік. Взагалі ми розраховуємо на 50-60, це на той персонал, який почергово буде змінюватися і надавати медичну допомогу. В залежності від обставин, клінічних обставин, медичних обставин, ми будемо коригувати свою роботу, в тому числі і кількість медичних працівників. Оксана Юрик – завідувач терапевтичним відділенням. Завтра – її зміна. Каже, особливого страху немає. Зона постійного ризику – її звичне середовище. Страха немає, тому що це вже з роками вироблений такий досвід роботи. Я думаю, що у нас не буде проблем з цим, тому що ми привикли працювати у таких складних умовах. Ми навчалися, нам показували, нам пояснювали, як правильно одягати, як правильно знімати халати, одноразові костюми, багаторазові. Окрім хворих на коронавірус, у закладі перебуває ще сотня пацієнтів із туберкульозом. Тож найперше тут подбали про грамотну дезінфекцію і маршрутизацію. Тим часом, сподіваються, недужі на коронавірус надходитимуть поступово. І наголошують – мийте руки і дбайте про своє здоров'я.